У вільну від роботи хвилинку працівниці наукової бібліотеки Мукачівського державного університету плетуть сітки для захисників, підтримують військовослужбовців від початку повномасштабного вторгнення. Спочатку це були сітки з тканини. Вони не дуже якісні були, але військові були раді тим сіткам, які вже були. На даний момент ми сплели вже 98 сіток за цей час. Якщо треба сітки, бувають такі запити, що терміново, то ми залишаємося після роботи, допомагаємо нашим військовим, щоб терміново відправити їхню посилку. Сітки жінки виготовляють на замовлення земляків. Зараз роблять їх для накриття техніки та бліндажів. Наразі матеріалами волонтери забезпечені завдяки фінансовій підтримці благодійників. Зараз ми плетемо з більш якісного матеріалу. Сітки – це спанбонд. Він не забирає вологу, і нашим військовим дуже подобається тим, що з ним можна рухатись, і коли йде дощ, то вони не намокають і не такі важкі. Допомога, звичайно, що основи спанборд, вони дуже дорогі. І ми б самі це не потягнули, нам допомагають волонтери Закарпаття, допомоги вони нам надають основу, різний матеріал, раніше подавали нам всю тканину. Стас Тараканов, який в школі плетуть, якщо нам дуже-дуже необхідно, ми дзвонимо, дайте нам чуть-чуть, бо ми не можемо доплести, він нам допомагає теж. Маскувальні сітки рятують життя бійців повсякчас, тому докласти руку до створення камуфляжних покриттів намагається кожен. За словами жінки, їх обов'язок простий та під силу кожному – потурбуватися про захисників. Немає вихідних, немає в них вільного часу, весь час вони спрямовують свій для плетіння маскувальних сіток. Причому тут є особливість як в літній період, так і в зимній період. Завжди в них є замовлення. Окрім плетіння маскувальних сіток, вони також організовували збір ліків. Взимку це були теплі речі, продукти харчування, також засоби індивідуальної гігієни. Волонтери тісно співпрацюють з організацією «Рада ветеранів» та спільно організовують благодійні ярмарки та концерти. Вилучені кошти донатять на Збройні сили України. На день Святого Миколая наші студенти, незважаючи на своє навантаження навчальне, зібрали кошти і провели акцію для маленьких діточок дитбудинку в місті Свалява. А також для діточок ВПО, які проживають у нас, їм були вручені подарунки. Було проведено ранкове дійство для них, було проведено біля ялинки. Наразі у волонтерок чимало замовлень від захисників, тож вони активно працюють, адже вважають, що треба знаходити час для тих, хто на передовій стоїть за нас. Власною працею українці наближають перемогу.